Вітаємо вас. В ефірі передача «Громадська думка». Гість студії Андрій Білоус, депутат Львівської обласної ради, і я ведучий соціолог Володимир Подгорнов. Пане Андрію, я знаю, що ви на останньому засіданні, на останній сесії обласної ради затвердили дуже важливий документ для Львівської області. Це, скажімо, програма екологічного розвитку до 2020 року. Це надзвичайно важливо з огляду на ті зміни, на децентралізацію, яка все ж таки, як би там не було, вона відбувається. Ну і міняється психологія людей. Бо якщо раніше питання децентралізації – це була забаганка, скажімо, центру чи якась популярна, чергова популярна кампанія, то сьогодні люди думають, а що нам від цієї децентралізації буде, як ми будемо жити далі? І тому я хотів би про цей дуже важливий документ, щоб ви розказали, і про ті питання, які всіх турбують – вода, ліс і тому подібне. Однозначно погоджується з вами, що децентралізація – це тренд, який буде визначати розвиток українського суспільства найближчі роки. Тому що суспільство дозріло до цього, це є вимога часу, і ми дійсно будемо рухатися до того, що все більше і більше повноважень буде передаватися зверху на базовий рівень місцевого самоврядування. Щось подібне відбулося і з питаннями екології. Якщо, наприклад, в минулому році такого фонду охорони навколишнього середовища не існувало, то завдяки змінам до законодавства в цьому році почав існувати такий цільовий фонд охорони навколишнього середовища. Це є спеціальний фонд, який наповнюється з екологічного податку, який платять ті підприємства, які в тій чи іншій мірі завдають шкоди навколишньому середовищу. Наприклад, до найбільших платників належить Добротвірська станція, яка корпорації ДТЕК належить, чи, наприклад, Львіввудоканал, теж один з забруднювачів навколишнього середовища, теж багато коштів платить в цей екологічний фонд. І в загальному в цьому році планується, що таких коштів від екологічного податку надійде коло 32 мільйонів гривень. Відповідно, ця програма, яку ми затвердили на останньому засіданні Львівської обласної ради, вона передбачає стратегію природоохоронних заходів на найближчих кілька років, на 4 роки, а також передбачає конкретні заходи, які будуть фінансуватися у цьому році. Коротко про структуру цього фонду, які головні напрямки ми, депутатський корпус, Львівська обласна рада затвердила до фінансування. Отже, ми виходили з того, якими найбільшими є екологічні проблеми Львівщини, відповідно, так десь розподіляли кошти. Таких є 4 головних блоки. Значить, один блок – це є питання сміття. Це проблема, яка гостро стоїть не тільки на Львівщині, а всюди по Україні, на жаль, такий рівень культури нашого суспільства ще недостатньо є серйозний у цьому питанні. І ми бачимо незаконні сміттєзвалища навколо наших населених пунктів, ми бачимо забруднені сміттям річки. Це є така глобальна проблема України, яку треба вирішувати. Звичайно, тут багато що залежить від активності місцевого самоврядування, маю на увазі конкретних там сіл чи містечок Львівщини. Тобто там, де є добрий керівник міста чи добрий керівник села, там є більше порядку. Там, де, відповідно, влада не дбає за те, як організувати цей процес утилізації сміття, там і бачимо такі випадки забруднення території. Для того, щоб десь трошки допомогти тим населеним пунктам, для яких це не може бути предметом бізнесу, тому що для великих міст, таких як Львів, чи, наприклад, там районних центрів, чи є вивіз сміття, це, в принципі, вже стає бізнесом. Тому що існують фірми, які вивозять сміття, мешканці платять за вивіз сміття кошти, фірма надає послуги, вивозить сміття на сміттєзвалище. Але є такі певні території, де це не може бути прибутковим бізнесом в зв'язку з тим, що, наприклад, це гірська місцевість. Так, зрозуміло, що села розкидані на великій відстані один від одного, люди не звикли платити гроші, їм простіше скинути, закопати десь там в себе на городі чи скинути в річку сміття. Вони ще морально не готові до того, щоб заплатити. Не мають такої звички, не мають такої традиції платити за вивіз сміття гроші. Ну, чи нема організованого цього вивозу? В тому числі... Тут же питання таке, що якщо нема можливості, то тоді виникають ці спонтанні сміттєзвалища. Однозначно, що
в принципі, як в цивілізованому світі це є звичайний бізнес. Тобто певна фірма надає громаді села послуги з вивезення сміття. Досить там, вигідний, це, до речі, бізнес. Там, так, ну, дивіться, він є вигідний на певних, як правило, великих, більших населених пунктах, чи тих населених пунктах, які десь мають поруч сміттєзвалище, де оця плече доставки чи плече вивозу того сміття не є велике. А, наприклад, якщо село знаходиться за 50 чи за 100 кілометрів від сміттєзвалища, ну, 100 може ні, нехай буде 50, то це вже є достатньо дорога вивезти сміття, це достатньо вже дорого коштує, іншого, і люди не готові платити. З іншого боку, у нас майже 10% території України виділено під спонтанні чи такі офіційні сміттєзвалища. Ну, думаю, ви трошки перебільшуєте цю цифру. Ну, є цифри від 4 до 10%, але точно факт доведений, що на кількість населення, ну, квадратних метрів сміттєзвалища, Україна на першому місці. Тому хоч чомусь ми на першому місці. У нас так багато землі, що ми можемо дозволити. Ну, це, напевне, скажімо так, не то, чим треба гордитися однозначно. Ну, розумієте, я розумію, що ви працюєте перший рік, і взагалі всі такі комісії і такі, ну, організовують свою роботу у всіх місцевих радах подібні комісії вперше. Тому я і звертаюся до вас як до людини, яка вперше в Україні за останні там 100 років взагалі займається цим питанням. Ну, давайте не перебільшувати, напевно. Можливо, але то як почнете, так воно далі і буде. Дивіться, бо 32 мільйони, я вам зразу скажу, це дуже мало. Це очевидно, дуже мало, тому що я вам скажу, що тільки запитів на фінансування екологічних заходів було на 160 мільйонів. Це тільки ті офіційні запити, які надійшли у Львівську обласну. Необхідні, тобто необхідні, конче необхідні. Першочергові, які потрібно зробити. Але реально ми можемо профінансувати лише 20% поданих запитів, тому що такі є кошти, які на це передбачені. Отже, значить, перший такий блок, яким ми займаємося і передбачаємо гроші, це в цьому році передбачаємо купівлю 8 автомобілів для вивозу сміття. В першу чергу вони підуть в гірські райони, там, де вивіз сміття є складним процесом, там, де він не має комерційної бази, і ми забезпечуємо гірські райони Львівщини таким транспортом. Це такі, ніби це на це піде умовно коло 8 з копійками мільйонів гривень, це на купівлю таких транспортних засобів. Це такий один суттєвий, фактично чверть нашого екологічного фонду піде на закупівлю автомобілів. Ще один великий блок – це є очисні споруди. Тобто теж величезна проблема є сучасної України – це неканалізовані і населені пункти, і відсутність очисних споруд в дуже багатьох, не знаю, напевне, в переважній більшості сіл і в значній кількості навіть невеличких містечок. Та зрештою, навіть у Львові є неканалізовані вулиці, де, перепрошую, каналізація тече прямо посеред дороги. І тому це є велика проблема. Зрозуміло, що каналізувати все, виходячи з тих можливостей фінансових, дуже важко. Тому ми прийняли таке рішення, що ми в першу чергу спрямовуємо кошти, ще, грубо кажучи, чверть бюджету екологічного на будівництво очисних споруд в тих населених пунктах, які найбільше цього потребують. Зокрема, наприклад, в цьому році там це є, якщо я не помиляюся, 7 таких пунктів, куди ми виділяємо кошти на очисні споруди. Це є Сокаль, Великі Мости, Рава Руська, Дрогобич. Я боюся пропустити, але взагалі... Ну, але вони, ну, як ці ради самі не можуть організувати. Звичайно, що не можуть. Тому що, якщо, наприклад, ще будівництво каналізації, ну, це, в принципі, на мою думку, це має бути, в першу чергу, відповідальність, ну, місцевого керівництва, тобто мерів містечок, голів сільських рад, це все-таки має робитися десь, виходячи з власного місцевого ресурсу. Бо це йдеться, ну, умовно, ви живете в селі, маєте будинок. Ну, як ви маєте гроші там збудувати будинок, чи придбати будинок, то ви все-таки повинні подумати, куди ви будете зливати це. Так, тому що це все-таки є, ну, в першу чергу, це є такий базовий рівень, це фактично така інженерні комунікації, які так само, як електрика, як вода, так само і каналізація мають бути елементами при будівництві, при плануванні структури населеного пункту. І це би мало вирішуватися за кошти на місцевому рівні.
Стосовно очисних споруд, то вони, як правило, є дороговартісні, тому що вони обробляють, вони обслуговують, наприклад, ціле місто, наприклад, там, я знаю, місто там Сокаль. Є очисні споруди, які обслуговують Сокаль. І, відверто кажучи, вартість тих споруд зараз є непідйомна для, для бюджетів тих міст і населених пунктів, тому що, на жаль, вони мають недостатньо коштів, бюджети їх не такі великі. У нас фактично таким, таким багатим містом, ну, зрозуміло, є Львів на території Львівської області. Всі інші міста мають дуже скромні і бюджети місцеві. А вони платять за свої очисні споруди? Я думаю, ми зараз ще дійдемо до цього питання. Але от і кажу, це я просто розповідаю так стратегію, на що ми спрямовуємо кошти. І от другий великий блок – це є очисні споруди. Це є пріоритет, тому що ми теж знаємо, як виглядають наші річки, як вони забруднюються. Слава Богу, маємо менше шкоди від того, що промисловість почала менше забруднювати довколишнє середовище через те, що багато підприємств, таких, які колись займалися шкідливим виробництвом, вони позакривалися, там та ринкова економіка вносить свої корективи. Тобто десь в цьому плані природа почула трошки паузу, таку, якийсь перепочинок від забруднення. Але от таке забруднення побутовою каналізацією, воно, на жаль, з кожним роком тільки ситуація погіршується, бо ті всі інженерні споруди, які колись забезпечували, там, де вони були, де, які забезпечували очищення, вони зношуються, ламаються. Як років по 50 вони, вже? Так. Так. Тобто вони існують, і зрозуміло, що ця сфера будівництва очисних споруд, вона потребує величезних інвестицій. Ну, в рамках того, що можемо, ми на це спрямовуємо кошти. Це другий, така, другий напрямок. Третій напрямок – це є проблема річок, проблема стану річок, підтоплення, підтримання сприятливого гідрологічного режиму річок. Знаєте, що час від часу в нас стаються повені. Час від часу ми бачимо, як руйнуються дороги, руйнуються мости, затоплюються населені пункти, тому що також багато років не здійснювалася відповідна робота чи очищення річок, чи тих каналів меліоративних, які відповідають за регуляцію рівня води. Тобто це теж такий напрямок, і враховуючи, що ще значна частина Львівської області є гірською, тобто де є гірські річки, які мають відповідно свій там певний режим, який, ну, за певних обставин може бути дуже небезпечним для населених пунктів. Тобто це такий третій важливий пріоритет, на який ми теж спрямували кошти для, ну, відповідно до проведення в належний стан тих річок чи об'єктів інженерних, які на них знаходяться. А яким чином це робиться? Ну, дивіться, є берегоукріплювальні роботи, так? Коли нам треба укріпити берег, бо ми знаємо, що є будівництво дамб, є укріплення мостів, є очистка русла річки. Яким чином ви визначали, що цю дамбу потрібно збудувати? Хочу сказати так, тут були нюанси, тому що насправді дуже багато коштів, це теж найбільше запитів якраз надходило по цих роботах. Тому що тут якраз навіть керівники, там, сільські голови найдрібніших сіл, вони знають, що це реальна проблема, яка може вибухнути в будь-який момент. Річка не почищена, річка не має, берег не укріплений, трошки підніметься рівень води, і в них в селі вже катастрофічні проблеми. І тому вони дуже активно, сільські голови, звертаються з цими запитами. Фактично найбільша частина запитів стосувалася якраз цих робіт. І тому ми тут користувалися думкою експертів, є відповідне управління водного господарства Львівської області, функція якого є якраз займатися такими речами. Ми від них попросили скласти своєрідний рейтинг найбільш небезпечних таких об'єктів. Також ми звернулися до надзвичайників, щоб вони дали свою, бо вони, ну, вони ведуть облік таких випадків, коли стаються підтоплення, затоплення, вони мають цю інформацію. Також ми просили думку від відповідно служби автомобільних доріг, яка розповідає, ну, вона виходила з точки зору підмивання доріг, де є загроза підтоплення доріг, затоплення доріг, щоб не так не вийшло, що якийсь населений пункт опиниться відрізаним від решту світу. І от з трьох експертних середовищ ми мали... Добре, а ті, кому не дісталося, які були всередині цього рейтингу і в кінці, які яким чином буде вирішуватися питання? Вони ж теж не менш небезпечні. Звичайно. Є якісь варіанти там обміняти там дамбу на землю, чи на якісь там непотрібні об'єкти нерухомості, чи на якісь пільги, чи тому подібне?
Такі речі практикуються, чи просто потрібні гроші для того, щоб збудувати там якусь дампу чи якось таке подібне? Ну, тут якраз відповідь може бути у тому, що з чого ви почали нашу розмову, з децентралізації. Тому що якраз створення цих об'єднаних громад передбачає існування окремих бюджетів цих об'єднаних громад, які окремим рядком закладаються в державний бюджет України. І отримують більше коштів, ніж отримують вони зараз. І тому я думаю, що ясно, що такі речі рано чи пізно, відповідальність за такі речі ляже на ті місцеві громади, якщо вони стануть дійсно... Якщо можна піти якимось шляхом мікропроєктів, ну, наприклад, побудова там якоїсь дамби чи якогось цього об'єкту утримування води, так? Ви даєте, як обласна рада чи ваш фонд дає там 10 чи 20, 30, 40 відсотків. Все решта дають місцеві бізнесмени чи місцева рада. На майбутнє, я не кажу зараз, розуміємо. Я хочу сказати, що якраз оце залучення співфінансування – це один з аргументів, який впливає на те, на прийняття рішення, кому конкретно дати гроші. Тобто, якщо ми бачимо, що місцева громада, чи це місто, чи село, чи навіть районна рада, готові профінансувати якісь хоч частину, ми завжди їх ставимо в пріоритет. Наприклад, в випадку там машин для сміття, які ми згадували, у нас кілька районів сказали, ми готові, наприклад, там 10, 20, 30% суми зі своїх коштів. Ми маємо вони підтверджують серйозність намірів. Ми розуміємо, що якщо населений пункт чи сільська громада готова дати гроші і потратить хоча б трошки своїх грошей, вона буде відповідальніше ставитися до освоєння цих коштів. Вони не просто будуть, перепрошую, десь там вкрадені підрядниками. Чи неефективно використані. Вони будуть пильнувати свої гроші, відповідно, ті гроші, які надійдуть з обласного фонду. І тому правильно, це один з інструментів, оце співфінансування, оце втягування громади в співфінансування таких заходів, це є однозначно пріоритет, ми ним переходимо якраз до питання, бачите, води, тих систем очищення, яких не тільки там по малих селах, он Львів забруднює нам якісь, напевно, є території, які страждають від цього. Що вони з цього отримують? Можливо, якусь долю від прибутків водоканалу, чи якісь інші. Як з ними розраховуються за те, що на їх землі беруть, наприклад, воду, чи її очищають? В рамках, знову ж таки, стратегії децентралізації. Я вже не кажу, як воно було раніше. Що робити далі? Тому що якщо ми не будемо відповідати на питання, якщо є територіальна громада, значить вона є землею. Так? А чия земля? Якщо земля належить територіальній громаді, значить, відповідно, знайшли там газ. Цей газ територіальної громади чи відсоток якийсь громада повинна мати. Вода, значить, від води, від якихось інших копалин. Я думаю, що, наприклад, на Рівненщині ті люди, які там живуть, взагалі вже не повинні працювати, їм повинні з того янтаря бурштину віддавати якусь частку, і вони можуть вже жити як в еміратах. Чи там... Тут дивіться, тут є важлива така річ, що є, згідно українського законодавства, є природні ресурси загальнонаціональні, до них належить... Ну, старого українського законодавства. Ні, ну, існуючого. Чому? Поки що існуючого. Існуючого. Значить, це є, там, наприклад, вода, газ, нафта. Це є... А що таке загальнонаціональне? Це мається на увазі тільки олігархи. Ні, дивіться. Я маю на увазі, що умовно вважається, що вся нафта, яка є в Україні, під землею, весь газ, вся вода – це є загальнонаціональне багатство. Тобто воно належить цьому народу України. Як народ потім отримує? Дозвольте, я розкажу. Є ресурси, природні ресурси місцевого рівня. Це, наприклад, до них належить пісок, глина, гравій, тобто такі речі, які, умовно, будівельні матеріали. Але ви погоджуєтесь, з цим законодавством щось потрібно вже міняти. Бо нам гравій, а їм нафту. Ну, дивіться, чи газ там, чи не знаю, чи нікель. Будь-яка
організація, підприємство, яке хоче здійснювати видобуток води, чи газу, чи нафти, воно повинно отримати, крім тих дозвольних які надаються в Києві відповідними там міністерством екології чи підрозділами його, повинен теж отримати згоду місцевої влади. В даному випадку Львівської обласної ради. Тобто, наприклад, фірма X хоче видобувати газ там, скажімо, в Сколівському районі, вона звертається до нас за дозволом. І ви берете 50% від прибутку тої фірми. Ну, і розподіляєте це на вирішення екологічних проблем. Якраз проблема в тому, що закон цього не передбачає. Закон фактично усуває місцеві громади нижчого рівня, ще я маю на увазі конкретного села, від процесу отримання, скажімо, якихось пріоритетів від видобування копалин загальнонаціонального значення на їхній території. І ми маємо такий варіант, що, наприклад, там Львівводоканал, підприємство, яке забезпечує місто Львів водою, воно качає воду, наприклад, там, Стрийського чи Золочівського району. Воно отримує дозвіл на те, щоб добувати воду, починає цю воду качати, у Львові воно її продає. І так виходить, що мешканці тих сіл, з яких качається воду, нічого від того не отримують. І закон не передбачає, що вони щось мають отримати. І ця ситуація не може не хвилювати. Тому, наприклад... Ну, це ж закон, який придумала нам ЦК КПРС. А ми говоримо вже про нові закони. Як... Це таки, ну, в обласній раді працюють люди, які є патріотами своєї землі, своєї там області в даному випадку. Ну, і як ми, в місцевих радах, районах. Ясно, що ми десь хочемо, щоб місцеві громади мали якусь користь від того, що на їхній території добуваються ці ресурси. Я думаю, навіть не якусь, а конкретну користь. І якщо закон цього не передбачає, то ми придумуємо свої якісь певні механізми, як зробити так, щоб все-таки громади щось отримали. Для того ми вели таку практику, що перед тим, як розглядати питання про надання спецдозволу на користування надрами заявнику, ми звертаємося до відповідної, в першу чергу, районної ради, бо як правило, родовище, вони охоплюють кілька сіл, тому ми звертаємося до районної ради з проханням дати свою позицію. Чи вважають вони, що треба надавати цей дозвіл, чи не треба? Це механізм не передбачений законом. Тобто ми, відверто кажучи, в певній мірі тут закон ну, порушує, не порушуємо, але якось... Ну, ви його використовуєте, ми вважаємо, не порушуєте, ми вважаємо, що це є справедливо. І, наприклад, за той час, відколи я депутат обласної ради, було вже кілька випадків, що обласна рада погоджувала або не погоджувала дозволи. В одному випадку до нас прийшла відповідь з районної ради про те, що вона вважає недоцільне, наприклад, добування газу на певній території, тому що там планується будівництво курорту. Курортна зона, вони кажуть, якщо почнуть ставити тут ті вишки, які будуть, то курорту там не буде, тому що це буде трошки інше. А оскільки рада не заробляє все одно, від того газу, можливо, вона б заробляла б більше, ніж від курорту. Но курорт є більш вигідний в таких умовах. Правильно. І вони, наприклад, вважали, ця районна рада вважала за недоцільне. Вони нам надіслали свою позицію, ми цю інформацію довели до відома депутатів під час голосування, і, наприклад, це підприємство не отримало дозвіл на те, щоб добувати газ. Бувають зворотні випадки. Наприклад, є там державне підприємство «Укргазвидобування». Це найбільше українське державне підприємство, яке займається видобутком газу. Вони підійшли трошки інакше. Це вони підвищують там зараз ціну на газ на 80%? Давайте, підвищують не вони, їхня функція – добувати газ. Тобто від них точно не залежить ціна на це. Тобто і навпаки, я вважаю, що таке підприємство є дуже, розвиток є дуже стратегічно важливим, тому що він, чим більше газу вони будуть добувати в Україні, тим більше ми можемо сподіватися на те, що ціна не буде… збільшення ціни. Не на збільшення ціни якраз. І вони підійшли, ну, насправді, дуже правильно. Вони уклали угоду про соціально-економічну співпрацю з Львівською областю, де вони передбачають, що вони закладають кожного року певні суми, наприклад, в цьому році це, наскільки, якщо не помиляюсь, 5 мільйонів гривень, які вони спрямовують на розвиток якраз тих територій, тих десь... Саме тих територій, де вони... Тих, чи взагалі десь ті, які потребують розвитку, в першу чергу, звичайно, в тих, де вони добувають газ. І ми, наприклад, це враховуємо. Так само, коли доповідаємо це питання, кажемо, от, Укргазвидобування
планування. А Стрищина, як все ж таки заводу? З водою, плавно підходимо до води. Так, дійсно, у нас виникла така ситуація, коли Львіввудоканал звернувся за отриманням чергового дозволу на видобування води. В нас виникла така дуже гостра дискусія, тому що звернулася якраз Стрийська районна рада і сільські голови населених пунктів, де якраз видобувають цю воду, з тим, що вони не задоволені співпрацею з Львіввудоканалом. Вони пояснили, чому. Коли починають видобувати воду в якомусь селі, в ньому виникає так звана депресійна лійка. Тобто рівень води суттєво падає, в криницях вода щезає, і для того, щоб село мало воду, їм, грубо кажучи, зобов'язані збудувати мережу водопостачання. Окрім того, існування санітарної зони навколо цих точок забору води накладає певні обмеження на те, що можна робити на цій території. Сільськогосподарську діяльність. Відповідно, не можна, там має бути каналізація. Не можна просто скидувати каналізацію в каналізацію будь-куди, бо вона потрапить в той водозабір, з якого качають. Тобто вони воду. Заробляють менше тоді. Так, тобто вони мають збитки. І тому вони справедливо вимагають, щоб... Ці збитки були закриті. Щоб збитки були закриті. І вони логічно говорять, дивіться, з Стрийського району водоканал качає на сотні мільйонів гривень води, тому що у Львові кубометр води коштує 5 гривень. Собівартість там його видобутку тої води 2,5 гривні. Тобто, умовно кажучи, коли там качають там... Чому б їм 10% не залишити від 100 мільйонів? Тому що це не передбачає законодавство, така відповідь з боку водоканалу. Але з боку обласної ради позиція така, ідіть на зустріч місцевим громадам. Тоді, якщо не будете йти, ми вам не дамо дозвіл. І реально ми відкладали кілька разів. Ну, ми з іншого боку, ми теж розуміємо, що якщо ми не дамо водоканалу добувати воду, то Львів залишиться без води. Тобто ми мусимо збалансовувати ті речі. Але це бізнес. Дивіться, тут не бізнес, тут є соціально важлива така річ. Тобто, все одно хтось за це має заплатити. Тобто, це може лягти на плечі. В кишені львів'ян, які змушені будуть платити не 5 гривень, скажімо, а 10 гривень за воду. Тепер чи готові на це львів'яни? Тобто на цьому і полягає якраз політика, що треба збалансувати умовно інтереси однієї громади, в даному випадку львівської, з інтересами там стрийської громади. Тобто має ми зараз говоримо про 10%. Якщо на 10% львів'яни будуть платити, не страшно більше, розумієте? А не вдвічі більше, як це в нас часто густо буває після підняття ціни. Тому, якщо львів'янин платить 100 гривень, він заплатить 110. Але централізовано нам закидають будь-яке збільшення, і ми не бачимо наслідків позитивних від цього збільшення. Воно все до того і йде, тому що рано чи пізно ці проблеми треба вирішувати, тому що це з водопостачанням. Це... Мені приємніше знати, що моя десятка піде на Стрийський район, ті села, яких забирається вода, і я буду знати, що він розвивається. Розумієте, чим якомусь черговому олігарху, який купить і село, і оцей, скажімо, водоканал. Тому тут питання дуже важливе. Я тішуся тим, що взагалі це питання стоїть, і що ви його, дискусію розгорнули. Бо зрозуміло, експериментувати з львів'янами не потрібно. Але все ж таки поставити питання, щоб якщо в нас є децентралізація і вона була реальною, бо зараз які дискусії, територіальна громада, але без землі. Розумієте? І навіть цей термін, що територіальна громада – це не тільки люди, а ще й територія, він забирається з усіх документів. То я хотілося б, щоб Львівська обласна рада відстоювала, що тут наша земля, тут наші громади, і це належить нашим людям. У нас залишається одна хвилина. Я хотів би попросити вас, щоб ви так завершили свою думку. Розмова насправді захопила, трошки не встиг про всі речі розказати, бо насправді... Але у нас тоді є можливість наступних передач, як продовжити. В екологічній сфері є дуже багато питань. Такі питання, які ми сьогодні не зачепили, можливо, в наступних розмовах, це ліс. Це одна з найгостріших проблем, яка зараз існує. Бачимо, що відбувається в цій сфері. Тотальна вирубка лісів.
Дуже я хвилююся, щоб ця тема скоро не стала такою, як ситуація з бурштином на Волині, коли там все в космічні, чи як то, в марсіанські пейзажі перетворюються, ландшафти їхні. У нас подібне може бути в горах, тому тут є кілька цікавих ініціатив. Я думаю, можливо, десь в наступній програмі ми, може, про це поговоримо. Тобто екологія, я вважаю, це та річ, де немає політики. Екологія має об'єднати всі партії політичні, незважаючи від того, які вони ідеологічні відмінності мають. Тому що екологія – це є відповідальність перед майбутніми поколіннями. І тут не повинно бути політичних дискусій, тут має бути спільна праця для майбутніх поколінь. Я хотів би нагадати глядачам, що гість студії Андрій Білоус, депутат Львівської обласної ради, і я ведучий соціолог Володимир Подгорнов. На все добре. Побачимо.